Мукачівська міська організація Червоного Хреста більше 10 років знаходилася за адресою місто Мукачево, вулиця Стуса, 3. Нині працівники благодійної організації змушені складати речі і покидати своє робоче місце. Причина проста і водночас дуже складна. Їх виселяють, але нове приміщення не надають. За 2019 рік ми все-таки надіялися, що допоможуть нам віднайти хоча б 2 кімнати для того, щоб працювала як міська організація, виконувалися соціальні проекти в місті Мукачеві. Але питання так і не було вирішено, і переміщення, як нам стало відомо, для міської організації Червоного Хреста на території міста Мукачева відсутнє. Ситуація така склалася, що у Червоному Хресті міста Мукачева просто нема приміщення. До міської влади я зверталася, і це питання залишилось відкритим. Лист із проханням звільнити приміщення надійшов від начальника охорони здоров'я. Адже, як стало відомо, будівля, де працювали волонтери, уже належить медикам. Ситуація складається гірше ще й з тим, що в даному приміщенні вже передано іншій установі, сімейній амбулаторії міста Мукачева. І ми розуміємо нових власників, що вони повинні проводити ремонти, повинні вселятися на другий поверх, де тимчасово були 2 кімнати, ще залишені для товариства Червоного Хреста. Ми їх сьогодні повинні вивільнити. Як йдеться в публікаціях ЗМІ, за 2017 рік депутати Мукачівської міськради прийняли рішення про оренду майна комунальної власності територіальної громади за адресою вулиця Миру, 20Б. Як повідомила Наталія Зотова, начальниця управління праці та соцзахисту населення міста Мукачева, представники організації знехтували цією нагодою. Тим часом 19 лютого приміщення по вулиці Стуса товариству Червоного Хреста довелося звільнити. Пані Іванна каже, таке відношення до благодійної організації з боку керівництва міста неприпустиме, адже завдяки їхній діяльності щороку бюджет міста поповнюється чималими коштами. Так як обласна організація залучила в область минулого року більше як 13 мільйонів гривень позабюджетних коштів, у 2018 року понад 33 мільйони позабюджетних коштів. Ми працевлаштували в області 175 працівників і сплачуємо офіційно податки в державний бюджет за наняних працівників. І більше 18 тисяч осіб по Закарпатті отримали допомогу в нашій громадській організації. Та й це не найголовніше, каже пані Іванна. Зараз в місті Мукачево сталася така ситуація, що під загрозою ряд соціальних проєктів товариства Червоного Хреста. Першим проєктом є медичний і психосоціальний супровід хворих на чутливий хімірезистентний туберкульоз, де ми активно в тісній співпраці спрацюємо з фтизіатричною службою міста і спрацюємо з первинною ланкою в місті Мукачево, ну і не тільки, і по інших областях. І де в нас на супровіді є ряд пацієнтів, які знаходяться під супроводом Червоного Хреста і отримують пакет соціальних послуг з 5 видів послуг. Пані Іванна каже, оскільки жодної підтримки у пошуку нового приміщення для благодійної установи із старічною історією від міської влади не очікується, планують звертатися до районної. Як розвиватимуться події далі, покаже час.